Отже, наша лабораторна присвячена моделюванню одягу методом вільної форми. По-перше, відкрити модель людини, яку ви створили на першому нашому занятті. Ми користалися сервісом Adobe, тобто Autodesk Character Generator. Вам потрібно було згенерувати на свій власний розсуд дві моделі, чоловічу та жіночу. Після генерації ви маєте змогу їх замонтажити. Після завантаження, відповідно, теку, розпакуйте цей документ та скористайтесь командою файл import merge, оберіть усі файли та із відкритого документа оберіть OBX-формат документу. При відкритті, при імпорту, встановіть потрібне для імпорту властивості або натисніть ОК. Після того, як ви натиснули ОК, вся геометрія та допоміжні елементи буде додано до вашої сцени. Після загрузки моделі ви побачите керуючі елементи. По-перше, розверніть екран. По-друге, ви бачите, що у нас є тіло та є елемент керування анімації. Він нам не потрібен. Усі допоміжні елементи з браузера, декілька рівнів, розгорніть та з шифтом виділіть та зніміть індикатор відображення на екрані. Інструментарної вільної форми міститься на верхній стрічці. Це другий елемент. Нам потрібно робити у полігональному режимі для того, щоб ми мали змогу моделювати по поверхні об'єкту. Для того ви побачите, що ваша модель створена за допомогою полігонального методу, але налаштований модифікатор Skin Shear поверх вашої моделі. Отже, оберіть полігональний елемент, натисніть Yes у відкрившомося вікні та побачите, що активувався інструментарій працювання вільної форми. По-перше, інструментарій працювання розбито на дві частини. Перша частина має назву Paint Deformation. Вона потрібна для того, щоб працювати з уже існуючою геометрією. Нової геометрії цей інструментарій не додає. Нам потрібно буде створювати одяг для моделі, тобто цей інструментарій ми поки що не будемо використовувати. Друга частина має назву PolyDraft. В ній є елемент, який ви маєте змогу розгорнути та налаштувати відповідні показчики. Отже, у цьому елементі PolyDraft оберіть пункт Grid, розгорніть цей перелік. У переліку ми маємо змогу працювати на мережі, на поверхні та на виділеній частині. Ми виберемо малювати на поверхні Reference Surface. Натисніть кнопку Pick та оберіть якості поверхні модель, жіноча модель. Має назву HDDS-HRS. І ця назва потрібна бути під цією кнопкою розташована, якщо ви зробили все вірно. А після цього ми вказали і будемо працювати інструментаріями. Ми будемо використовувати лише декілька команд. Наприклад, дуже простий елемент використання інструментарій, який має назву Strips. Інструментарій Strip дозволяє створювати ленти на поверхні об'єкту, який ми встановили в якості поверхні базового. Отже, обираємо інструментарій Strip та дивимося, як він працює. Він створює елементи, але ви бачите, що цей елемент того ж самого кольору. І за умовченням, коли ви працюєте цим інструментарієм, він додає геометрію до існуючої моделі. Нам потрібно створити новий об'єкт, щоб в ньому моделювати нову геометрію, щоб ми мали змогу новий одяг, який ми змоделимо, наприклад, перекинути до іншого персонажа. Отже, ми розгорнемо поле Draft та натиснемо кнопку створення нового об'єкту. Натиснули New Object. Давайте змінимо колір
на інший якийсь. Та спробуємо ще раз цим інструментарієм скористуватись. Ви бачите, що по поверхні розташовується новий полігональний елемент, але ви бачите, що він провалюється внутрь об'єкту. Нам необхідно встановити відступ, тобто офсет від поверхні. Його можливо задати у полі PolyDraw Offset, відповідно, це якісь одиниці відносини. Наприклад, встановимо 2 одиниці та побачимо, що об'єкт вже не провалюється вниз. Але ви побачите, що відступ від тіла до цього елементу, який ми утворюємо, дуже великий. Отже, вам потрібно буде надати на ваш розсуд той параметр, який ви вважаєте за потрібним. Я встановлю цей параметр 0,5 з моєї точки зору. Це достатньо відстань від тіла. Отже, ми навчилися створювати на відповідній відстані ось такі елементи, які будуть проходити по тілу, який ми встановили ось тут. А далі нам необхідно зрозуміти, як змінювати розмір цих осередків на полігональній мережі. Відкриємо PolyDraw, знайдемо показчик, який має назву Minimum Distance. Це розмір осередків, а не мінімальна відстань, як ви могли спочатку подумати. Отже, встановлюємо, наприклад, 50 цей параметр, і ви побачите, що камірки десь 5 разів стали завеликі. Також це відносні одиниці. Чим далі ви віддалітесь від поверхні, тим більше ці осередки будуть створені на поверхні. Якщо вам потрібно видалити геометрію, є можливість користуватись усім цим інструментарієм в двох режимах: у режимах додаття геометрії та у режимах видалення геометрії за допомогою кнопки Ctrl. Якщо ви загнете кнопку Ctrl на клавіатурі, ви будете мати змогу видаляти непотрібні елементи геометрії. Це працює для усіх майже інструментів. Отже, створимо, наприклад, ось таку геометрію. Та на спині створимо ось таку геометрію, наприклад. Далі, якщо нам потрібно додати геометрію до існуючих осередків, якщо ви просто почнете мишкою витягувати, ви побачите, що було створено ще один об'єкт в нахлест. Нам це не потрібно, я з контролем видаю. Якщо необхідно додавати геометрію, ви затискаєте клавішу Shift на клавіатурі і додаєте відповідно нової геометрії, яка буде додана до існуючого елемента. Але якщо нам потрібно зшити ці елементи, простіше скористуватись іншим інструментом, інструмент, який називається Step Build. Зажатою кнопкою Shift інструмент Step Build має змогу нам замкнути цей контур. Отже, скористаємось для утворення, наприклад, елементи рукава наступним інструментом стріпом. Ще раз зменшимо розмір осередків, наприклад, до 30 та проведемо ось такий елемент. Зажатим шифтом додаємо нову геометрію. Зробимо замкнений контур з шифтом. Та коли буде потрібно його замкнути, скористаємось степ-білдом з шифтом для того, щоб замкнути цей контур.
Далі нам потрібно буде зробити наступне. Є інструмент, який має змогу нам додавати, наращувати геометрію, інструмент розширення Extend. За допомогою цього інструменту ви маєте змогу додавати нові точки ось таким чином, наприклад. Або за потреби, якщо натиснути Shift, ви маєте змогу додавати ось такі полігони по ребрам. Наприклад, якось ось таким чином, зажатим шифтом. Але є у нього ще дуже цікавий режим. Усі ці режими ви маєте побачити у підказках, якщо наведете показчик миші на елемент та зачекаєте декілька секунд, ви побачите у підказках, як їх можливо використовувати. Якщо не використовувати клавіатури, а ви додаєте видавлення вертекса, якщо використовувати Shift, ви грань витягнете, якщо використовувати Ctrl і Shift, ви замкнену петлю маєте змогу витягнути. Що таке замкнута петля? Натискаємо Ctrl-Shift та витягуємо ось таку геометрію замкнену по усьому контуру. Якщо у вас був замкнений контур з однаковою кількістю осередків, ви маєте змогу його протягнути з усіх боків. Таким чином ви маєте змогу, наприклад, зробити рукава або інші якісь елементи, вони будуть по поверхні об'єкта максимально йому відповідаючи створюватись. Під час створення цих елементів важливо, щоб полігональна мережа була приблизно з однаковими комірками, для того, щоб можливо було простіше працювати з цим елементом. Отже, ми створили рукав для нашого майбутнього одягу. Його можливо у цих елементах степ-билдом з клавішою Shift доростити ось таким чином, наприклад. Далі, наприклад, ми створимо з допомогою інструмента Strip ще один елемент, наприклад, ось таку стрічку. Затиснувши Shift, далі цю стрічку можливо замкнути. Та натиснути Step Build з Shift-ом, щоб об'єднати. Якщо б ви могли утворити на однаковому рівні ці елементи, було б дуже добре робити наступні дії команди Extend, зажати Shift Control, додати геометрії для нашого одягу. Щось, наприклад, ось таке. Далі нам потрібно буде якимось чином об'єднати ці елементи. Якщо ви вважаєте це за потрібне, команду Extend з зажатим шифтом, наприклад, можливо додати декілька ось таких елементів з тип-білдом їх об'єднати.
Наприклад, якось ось так. А таким же чином можливо зробити екстендом якісь стрічки ось тут з тип-білдом шрифтом. Додали ось таку геометрію. Ну, за потреби, можливо, це якось об'єднати. А StepBuild насамперед має змогу утворювати точки додаткові. Та ці точки з шрифтом, можливо, буде заповнювати додатковою геометрією. Якось. Якщо треба видаляти зайві точки, ви маєте змогу натиснути Ctrl і клацнути на елементі. Елемент буде видалений, або натиснути Alt та видалити сам елемент. Отже, наприклад, ми зробили щось ось таке. За потреби ви маєте змогу, наприклад, нижню частину зробити. Extend, пробачте. Стріпс зробити петлю з шифтом, протягнути цю петлю, а, наприклад, інструментом StepBuild об'єднати, інструментом Extend з Ctrl-шифтом протягнути нову геометрію. Наприклад, ось так. Ви побачите, що у нас є зайві елементи. Ми у режимі точок працювали. Перейдемо, активувавши F4, щоб побачити полігональну мережу. У нас є інструмент Optimize. Інструмент Optimize упрощує геометрію. Наприклад, якщо ви будете використовувати Ctrl Shift якщо зажати Ctrl-Shift, ви видалите зайву геометрію. Я видалю ось цю частину і видалю ось цю частину з Ctrl-Alt зайву. Тобто це якась спідниця. Наприклад, натиснемо F4. Ось така. Далі ще який інструмент може знадобитись при створенні нашої броні. Наприклад, дуже цікавий інструмент має назву Branches. Він має змогу наращувати ось такі елементи, тобто якісь гілки, які витягнуються з відповідних полігонів. Наприклад, ось таким чином. Ви маєте змогу екстендом поширити деякі з полігонів тут та об'єднати з шрифтом, наприклад, StepBuild-ом за потреби. Та маємо змогу ще додати, наприклад, тут теж тут ось такі якісь бранчі. Далі.
Що ми ще маємо змогу зробити? Ви бачите низькополігональну модель цього одягу. Я його здублюю. Ми йому маємо змогу задати турбосмус для зглажування. Та ви побачите, що ця броня вже виглядає більш цікаво. А також ми маємо змогу під час створення цих елементів, ну, я турбосмус конверчу до editable поля. Якщо працювати в режимі полігонів, ви бачите, що є декілька об'єктів, з якими ми маємо змогу працювати. Якщо б ми не об'єднали плечовий сустав, суглоб з цим елементом, можливо було використовувати ці елементи друг от друга окремо. Натискаємо detach, спідниця, наприклад. Обираємо цей елемент, ми маємо змогу застосувати до цього елементу текстури. Наприклад, у нас є відповідні тканини, які ми завантажували, та ми їх надаємо до наших об'єктів. Але ви бачите, що немає текстури. Чому немає текстури? Тому що тут немає мепінгу. Тобто немає карти розверстки. Користуємося двома методами. Користуємо, наприклад, UVWMap в режимі боксу для того, щоб розповсюдити цей елемент. Ну, його можливо використовувати для верхньої частини. Теж у режимі бокс. Але бокс – це паралелепіпед, який має ребра. І за цими ребрами ви будете бачити шви на ваших текстурах на об'єктах. Чотири грані, тобто чотири шва. Отже, скористаємось іншим варіантом, який має назву Unwrap. Відкрити UV-Editor в Unwrap і побачити, яким чином цей елемент розташований. Потрібно, щоб цей елемент був у внутрішній частині ось цього квадрата. Ми бачимо, що спідниця має форму циліндру, отже, можливо обрати циліндричну розверстку. Проєктуємо цей елемент в якості циліндру та натискаєте Fit, щоб цей циліндр був охватом по нашу спідницю. Ось таким чином ви побачите, що вже немає ось цих швів, крім одного, який був зроблений автоматично. Відімкніть циліндричну розверстку і побачите, що цей шов не дуже вдало розташовано, але за умовченням теж ми маємо лише один шов, а далі текстура розповсюджена відповідним чином. Можливо скористатися інструментарієм, який має назву, наприклад, Stretch, розтягнути, або інші варіанти, але це відео не передбачає розгляд створення відповідних типів елементів. Отже, в автоматичному режимі цей елемент в якості циліндричного було зроблено дуже гарно. Для цього елементу можливо налаштовувати окремо кожну із частин, тобто циліндричну поверхню для цього та іншу циліндричну поверхню для цього елементу.
Ви маєте змогу здублювати декілька разів комплект одягу, який ви створите, та налаштувати інші матеріали за вашим якимось уподобанням, для того, щоб побачити, як ваш дизайн буде виглядати в тій чи іншій мірі. А також ми маємо змогу скористатись полігональним редагуванням під час проведення наших маніпуляцій. Наприклад, ми маємо змогу виділити цей елемент та або навіть не цей елемент, а обрати замкнений контур, його ми маємо змогу, наприклад, розділити для створення іншого дизайну, надати шелу для цього елементу. Та ви маєте змогу, наприклад, далі, використовуючи інструментарій Shift, у нього є налаштування пензля, опрацювати та у такому режимі, наприклад, зробити деякі додаткові дії з геометрії, але потрібно уважно це робити, щоб зайвих елементів під час моделювання не видалити. Отже, ми розглянули три інструменти, це стріпси, це Step Build і Extend, для того, щоб ви мали змогу користуватись інструментарієм вільної форми при створенні одягу та інших елементів. Дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.